Тихон. Ребят, еще больше. Что это за... Собирайся. Все принимается на туди. Поехали. Еще раз. Мы будем вот тут за рамку делать. Пока они сильно в часе. Поехали. Очень хорошо. Вы? Все разом? Шикарно. Співаємо пісню, там куплет, буде незрозуміло жодного слова, але приспів ми співаємо разом з вами. Альбом «Мова Рим», 92-й рік, Скрябінь, пісня «Щось зимне». Are you ready? Такий техно-електробіт 90. Ще забули тут брейк-данцерів, а ніж би таке, але їх нема. Уяву, що ви біля такого, знаєте, біля багаття, сидимо десь в лісі і чилимо. Я нагадую, що в куплеті буде не зрозуміло жодного слова, тому навіть не слухайте. Мариліс, вона небо все чекала на кош. Було зимно навколо 20 років, бо шторма двоє десь було зимно на твоє сина. І де не серце не чує, що готує ти зло. Небо дощ не дивись, коли бати вогні. Душі сталі і тіло і гасили гості. Що на попіт не лишиться, то лише для боги. Не загорить вже ніколи, попри і гірке. Мені стилося на рано зборі, я не голосила. Я читаю, я не знаю, хто, я куди, я пішов, хто питаю, то є. Його Снежниковський не знає, де воно. Нервоси продавали талант, на мене сто свитки не рятують. Мені не повезло, але хто все не боротьше, я розказую вам. І початку було молодо, що шеля фан. Готуємось годину по команді. Ей! Що сильно! Дуже добре, ще раз поїду. E-L-G Що сильно! Дуже добре, тримаємо далі. Далі другий куплет, ми запам'ятовуємо. А я лучше стали думати, коли голова. А я по вулиці не хочу, по вулиці нема. Я тут всіх собі тут бомба і три попсівники. Кожу не варю, тут мав три сірники. Маю собі руки, ламаю собі ноги. Я роблю стіль там, скоро буду на дорогі. Я не хочу в понеділях на кухні чи тигас. Я маю час. Давайте, є останній раз, тільки перший. Дуже добре, а то краще. E-L-G Шестина. Всі разом. Шестина. Пускаємо, пускаємо ніби, пускаємо свою теоретичну ніби. У нас тут не сидять, як подали. Do you do?